У цьому приміщенні буде створено перше на Хмельниччині хоспісне відділення. Знаходиться воно у мікрорайоні Гречани на вулиці Бориса Олійника, 191, і перебуває на базі Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Робиться проєктно-кошторисна документація для того, щоб провести реконструкцію цього приміщення. Будуть створені палати одномісні, двохмісні. В палатах планується підведення водопостачання, водовідведення і умивальник, туалет в кожній палаті. Буде робота медичних працівників, все необхідне для догляду, там процедурна, маніпуляційна. Понад 300 пацієнтів у Хмельницькому потребують хоспісної допомоги, тобто поліпшення перебігу важкої хвороби. Є хворі так як неврологічні, так онкологічні, так і просто люди пристарілі, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, взагалі з доглядом. Буде спеціалізований персонал, буде працювати психолог, будуть відвідувати також представники духовенства, будуть лікарі надавати спеціалізовану допомогу. Ну і таким людям, як правило, найбільше потрібен все-таки догляд і психологічна допомога. Наразі 25 хоспісних ліжок функціонує у двох терапевтичних та урологічному відділеннях Хмельницької міської лікарні. Є в лікарні розроблене положення про хоспісні палати. В урологічному відділенні це двохмісні палати на двоє хворих, де телевізор, холодильник, відповідне доріжки, все інше, килимові. В терапевтичному відділенні це двох палата на двох хворих і палата на трьох хворих. Ліжка постійно зайняті. І для важкохворих, особливо для хворих з онкологічними захворюваннями, які потребують знеболюючих засобів, які потребують стороннього догляду, це, звичайно, плюс, тому що вони відчувають себе доглянути. Олександр Кривий – пацієнт терапевтичного відділення Хмельницької міської лікарні. У хоспісній палаті він перебуває четвертий день. У мене ніби така важка хвороба, то я вже перебував в різних лікарнях, то дуже здивований, що і ремонт, і все такі умови, і виклик лікаря, і нема ніяких проблем ні з шприцами, ні з системами. Медсестри приходять по першому виклику. В принципі, ніяких таких запитань нема. Навіть можна подякувати їм за таку роботу. Нині у Хмельницькому, окрім хоспісних палат, є бригада паліативної допомоги, яка відвідує важкохворих удома. Ірина Хижа, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.